Я особисто, перебуваючи на нараді в міністерстві в середу, жодного проговорювання цієї ситуації, що от у нас така реорганізація відбудеться, такі питання взагалі не піднімалися. Тому в п'ятницю ця новина облетіла всю Буковину, і так само, я повторюю, з інтернету, як і до всіх буковинців, так само прийшла в кабінети влади. Тому я хочу донести суспільству думку про те, що ніхто із ні голова адміністрації Чернівецької, ні голова обласної ради, ні департамент освіти про цю реорганізацію раніше, ніж до того моменту, коли вона з'явилася в інтернеті, не знав. Тобто сам цей момент непідготовленості суспільства до такої новини, він і тому так боляче сприйнятий людьми, тому що люди були до цього непідготовлені. Тому наша позиція, звичайно, що такі заходи такими засобами робитися не мають. Люди заслуговують на повагу. Звинувачення про те, що хтось на рівні області таке рішення прийняв, воно абсолютно безпідставне. І тому цю помилку повторювати не потрібно. Згідно закону про вищу освіту, а саме статті 31, право реорганізації вищого навчального закладу, державного закладу, має виключно і приймається виключно за рішенням Кабінету міністрів України. Як і сталося в даному випадку. Розпорядженням Кабінету міністрів України від 20 січня 2016 року номер 44-р прийнято рішення про реорганізацію Буковинського державного фінансово-економічного університету. В цьому розпорядженні зазначено в пункті першому погодитися з пропозицією Міністерства освіти і науки щодо реорганізації Буковинського державного фінансово-економічного університету шляхом приєднання до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Реорганізацію здійснити в межах бюджетних призначень, передбачених зазначеному міністерству для підготовки кадрів. Пунктом другим чітко зазначено взяти до відома, що студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету продовжують навчання у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Кожен на тій формі, на тих умовах, на яких він вступив. Тобто всі державні місця зберігаються, ті студенти, які навчалися в Буковинському державному фінансовому університеті на місцях державного замовлення, вони й далі на таких самих умовах будуть навчатися. Це чітко зазначено у розпорядженні. Отже, рішення прийнято відповідно до закону, як би мало бути, відповідно Кабінетом міністрів України за пропозицією Міністерства освіти. Заклад Буковинський державний фінансовий університет – це є державний заклад, тобто власником майна є безпосередньо Міністерство освіти. Міністерство освіти цей заклад і фінансує. Тому в даному випадку абсолютно неправомірними є окремі такі твердження про рейдерське захоплення однієї установи іншою. Це є абсолютна неправда, такі речі говорити не можна, тому що йде мова, що це дві державні установи – Національний університет і Буковинський державний фінансовий університет, і власником майна якого є міністерство. Вони обидві установи в безпосередньому підпорядкуванні міністерства. Міністерство управляє їхньою діяльністю, і міністерство мало повне право таке рішення прийняти.